Ну, давайте вже почнемо тоді про корупцію, раз уже не став час. От скажіть мені, от ви як активісти, антикорупціонери, ви дивитесь програму про антикорупцію, виходить лідер нової політичної сили і півгодини розказує про свою політичну силу. Ви не вбачаєте в цьому елемента корупції? Я вбачаю. Тобто я абсолютно щиро вбачаю, що якщо в програмі на одну тему спочатку з'являється лідер політичної сили і починає говорити про свою силу, мабуть, це якось не дуже нормально. А ви, я хочу уточнити, ви хотіли, щоб пан Саакашвілі про корупцію виступив? Я думаю, що я хотів, щоб він по темі програми виступав. А в нього ще буде такий шанс? Щоб ви розуміли, позиція політичної сили, яку представляє Олександр, в тому, що я взагалі не виступав. Краще би ви не говорили того, що ви сказали, що коли ви почали мірятися воїнами і розказувати, яка війна страшніша була, ваша чи наша, то краще ви помовчали б на цю тему. Шановний Саакашвілі. Ні. Це ганебно те, що ви сказали. І я думаю, що це буде головна тема обговорення українського народу завтра, коли ви б розказали, що ваша війна була круче, а наша війна не круче. Соромно мені за вас. Извините, це ваша війна. Якщо спросити український народ, я хочу відповісти вам. Якщо спросити український народ, к сожалению своєму, він давно вже не упоминає, і несправедливо не упоминає про Путіна, про головного агресора, про російські танки. Он давно уже говорит, что война выгодна олигархам, Ахметову, Порошенко и всем остальным. Вот это то, что говорит народ. И народ Украины считает, что это ваша война. Это ваша война, которую нужно прекратить, нашу войну, потому что вы вашу войну проигрываете, а мы вашу нашу войну выиграем. Мы сделаем сильную Украину, и тогда агрессор от нас отстанет. Война выгодна тем, которые зарабатывают. Вашему Гладковскому, вашим другим барыгам, которые зарабатывают, которые убивают военное производство. А теперь у меня еще одно питание. Скажите, пожалуйста, а чи можно манипулировать точкой зору народа, нагнетаючи атмосферу, як це було зроблено перед вашими виборами в Грузії, коли ваша політична сила була провалена тільки через те, що ваші опозиціонери, так звані, на той момент фальсифікували всю інформацію, яку тільки можливо, і валили на вашу політичну силу все, що тільки можна. Ви зараз робите в Україні те саме? Олександр, по-перше, я розумію, що вам роздають темники. То, что вы мне рассказываете, я уже прочитал темники администрации президента. Надо было бы эти темники менять каждую неделю. Это я прочитал темники двух недель давности. Это раз. Ви брехун. Ви брехун. Я вам це кажу прямо в обличчя. І ви можете довести, що я отримав такий темник, і я про це маю говорити. Пане Дрожжевський. Ні, це народ не на... Народ ответил вам це... і вашому хазяїну, який вас держить на цепі, извините. Собачі будки, яку він построїв. Да. Ваша фракція і собачі будки. А тепер повернемо.